Уже восени депозитні ставки можуть взяти курс на зростання. Якщо нині фінустанови залучають у населення кошти в середньому від 17 до 19% залежно від періоду вкладу, то у другому півріччі депозити зростуть щонайменше на 3-4 пункти, очікують незалежні асоціації банків України. Ставки можуть доходити до рівня 25%, да, по крупним банкам на сьогоднішній день. По банкам первой группы. Банки четвертой группы уже на сегодняшний день не могут, они уже привлекают депозиты по 23-24%. Причин цьому кілька, кажуть фінансисти. Найвагоміша – гострий дефіцит фінресурсів на ринку через дії Нацбанку. Регулятор максимально стерилізує ліквідність гривні, щоб убезпечити банки від спекулятивних дій з валютою. Нині на коррахунках банків – близько 20 мільярдів гривень. Даного об'єму було достатньо для того, щоб вважати, що банківська система ліквідна. Однак на сьогодні, ймовірно, я вважаю, є концентрація даних залишків на окремих банках. Відповідно, дані банки, знаючи, що вони в певній мірі як монополісти виступають, да, вони можуть збільшувати відсоткові ставки, тобто пропонувати по вищій ціні ресурси на міжбанківському ринку. Високими ставками банки також прагнуть втримати депозити. Населення не вірить у стабільність гривні і намагається конвертувати її в іноземну валюту. Накануні парламентських виборів ми добре з вами знайомі з ситуацією, коли населення в першу чергу ставить ціллю зняття гривневых депозитов, размещенных в коммерческом банке, с целью их перелива в доллары США. Зростання депозитних ставок обов'язково вплине на подорожчання кредитного ресурсу, кажуть банкіри. Кредитные ставки тоже, соответственно, если депозитный вырастут на 2-3 пункта, то кредитные, соответственно, тоже вырастут на 2-3 пункта. При видачі кредитів банки віддаватимуть перевагу клієнтам, в яких вже є позитивна кредитна історія. Уникатимуть беззаставних угод. Активізуються автокредитування та іпотека, але з першим внеском від 35 до 50% суми. Зміниться тривалість кредитування максимально на 3-5 років. За словами банкірів, позики надаватимуть переважно середньому та великому бізнесу. Более для банка приемлемо кредитовать крупные компании, торговые, нефтяные компании, которым позволяет рентабельность погашать кредит и получать дополнительную еще прибыль. Підвищення депозитних ставок може мати тимчасовий ефект для зростання ліквідності банків. Але зворотній бік медалі – висока вартість кредитів – стримуватиме розвиток економіки. Тетяна Блінова, Олег Павлюченко, новини, телеканал «Бізнес».